Через стрімкий наступ ЗСУ на Харківщині російські окупанти були змушені тікати. Американський інститут вивчення війни у звіті за 10 вересня написав: російські війська не ведуть контрольованого відступу, а спішно тікають із південного сходу Харківської області, щоб уникнути оточення навколо Ізюма. Російська армія відступала так, що залишала по собі не лише військову техніку, а й власних військових. Частина з них були захоплені українськими військовими, а частина здалися у полон самостійно. Кількість і тих, хто вже здалися в полон, і тих, хто виявили бажання і вийшли на зв'язок з Україною через офіційні канали комунікації, неофіційні канали комунікації, зросла і зростає. І це стосується як окремих окупантів, так і навіть цілих підрозділів. Схоже, події розгорталися і навесні під час відступу з Чернігівщини, розповіла у коментарі Радіо Свобода дружина російського армійця. Каже, її залишеного своїми чоловіка підібрали місцеві жителі. Наші ж бросили тіла, і коли почали збирати тіла, побачили, що живий. І мирні жителі, виходить, відвезли його в лікарню і спасли. Просто їх бросили, тому що, як мені розповіли очевидці цього бою, ми, говорить, просто біжали і отак от перепрыгивали через ранених, погибших. У головному управлінні розвідки Міноборони України не уточнюють, скільки саме під час наступу на Харківщині здалося у полон солдатів армії РФ, а також примусово мобілізованих комбатантів з угруповань ДНР та ЛНР. Принаймні поки що. Але німецьке видання Die Welt каже про тисячі полонених саме на Харківському напрямку. Перевірити цю інформацію ми поки не можемо, але у мережі від 8 вересня з'являються все нові фото і відео, імовірно, із військовими РФ, яких взяли у полон. Стратком ЗСУ, наприклад, пише, що після масованого наступу на Харківщині солдати РФ здаються у полон дослівно пачками. До цього російських військових закликав і президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні він каже, що для багатьох із них це єдиний шанс врятувати своє життя. События показують, що єдиний вихід для російських солдат – це здатися в плен українським силам. Только это гарантирует им сохранение жизни и отношения в соответствии со всеми конвенциями. І дехто таки виявляє бажання здатися. Частина з них, в тому числі із політичних міркувань, які кажуть про те, що давно збирались це зробити, але саме зараз активний український наступ на Харківському напрямку дозволив це здійснити. Тобто загратотряди залишились далеко, якісь командування втекло і люди отримали можливість здатися. Аби дізнатися умови, як саме можна здатися у полон, солдати РФ телефонують на спеціальний номер, кажуть у ГУР. Ось уривок запису одного з таких дзвінків. А то ми так-то взагалі особо не хотіли сюди їхати. Приказом нас відправили. Ми думаємо, що робити взагалі. Яйця резати не будете, говорю. У координаційному центрі із поводження з військовополоненими відзначають, Україна дотримується Женевської конвенції, а тому повідомлення про те, що полонених з Росії катують, неправдиві. У Комітеті солдатських матерів Росії в коментарі для Радіо Свобода теж повідомили, що не чули про випадки знущань над російськими військовополоненими. Із тих, хто довго був в плену і кого вернули, вони говорили родственникам, пожалуйста, когда вам будут рассказывать, что там вот что нас там били, пытали, да, не кормили, говорите, что это неправда. Мы были долго в плену, и в общем условия были нормальные. Звідки ж з'являються повідомлення, що в українському полоні російських військових катують? Про це розповідають на прокремлівських каналах, а також, ймовірно, від самих командирів російських підрозділів. Ось що нам розповіла дружина російського військового, який воював у Чернігівській області. Им сказали, лучше застрелиться, чем в плен. Вот. То есть я так поняла, что командиры им сказали заранее. Вы лучше застрелитесь, чем в плен попасть. Но, однако же, люди попали в плен, люди выжили. У Росії офіційно не коментують здачу своїх солдатів у полон. Ця інформація здебільшого засекречена. Чи не єдиним джерелом, де сім'ї російських військових можуть знайти інформацію про своїх полонених в Україні родичів, є телеграм-чати та ютуб-канали. Російські воєнопленні з самого початку фіксувалися українською стороною, були організовані телеграм-канали, там викладувались фотографії, відео, інтерв'ю. Завдяки цьому відео родичі впізнали 21-річного військового Даніла Казевічуса.
Ви знали, що там на війну їхали? Вам вона треба, ця війна. З матір'ю полоненого армійця поспілкувалися наші колеги із проєкту російської служби Радіо Свобода «Сєві Реалії». Жінка повідомила, що востаннє розмовляла із сином 3 вересня, а потім зв'язку не було. На цю мить інформації немає жодної. Кажуть, набирайтесь терпіння, це не вирішується за 1-2 тижні. Говорять про обмін, що зараз складаються списки і що треба чекати. Українська влада закликає родичів російських солдатів, які воюють в Україні і припинили виходити на зв'язок, зв'язуватися із координаційним центром із поводження з військовополоненими. Це державна структура в Україні. Адже в Росії саме сім'ї мають довести, що їхні родичі потрапили в полон, щоб їх в майбутньому могли обміняти.